на війні він мав позивний Макоша. На мирній території більшість людей також його називають Макоша. Олександр Маковий, ветеран АТО ООС, каже, що це його друге ім'я. Макоша – це, можна сказати, моє історичне. Це в мене дід був Макоша, батько був. Ну, тоді так клічка казали, якби так, в селі. То так воно мені перепало в наслідство. Це мій спадок такий. Військовослужбовець ЗСУ Олександр Маковий повернувся з російсько-української війни у 2015 році з двома пораненнями, двома контузіями і посттравматичним синдромом. Всі хлопці повертаються з цим синдромом, в когось він більше виражений, в когось він менше виражений, але він присутній. У мене він був, і я це розумів, це проявлялося там в якійсь агресії, в якомусь непорозумінні, відчуття, ти нікому не потрібен. Суспільство тебе не розуміє. І я тоді зрозумів, так в мене маленька донька, і якби я маю бути для неї прикладом, я зрозумів, що з цим потрібно боротися. Аби підтримати свою доньку, яка займається фехтуванням, татусь став для неї спаринг-партнером. Я почав займатися фехтуванням, і так в мене почалася така спортивна реабілітація. Я зрозумів, що оці всі проблеми, військові, ця війна, тихенько відходити на задній план. У 2019-му Макоша доєднався до ветеранського спорту. Перші змагання та досягнення були адаптовані для ветеранів видів спорту на іграх нескорених. Далі перемога на іграх героїв. Наразі ветеран увійшов до складу збірної України і готується до змагань ігри воїнів, які проходитимуть у вересні в Орландо, США. Там Олександр метатиме диск, штовхатиме ядро, гратиме в баскетбол на візках та волейбол сидячи. На кожні змагання вибираю якийсь новий вид спорту, де представляю себе і показую, що якщо є бажання, можна досягати результатів. Поставив собі за ціль якби розвивати от саме ветеранський спорт, долучати ветеранів, тому що я бачу, дійсно воно допомагає. Хлопці в змагальному цьому процесі забувають про війну, появляються якісь нові цілі. Реабілітуватися після війни Макоші допомагає не тільки спорт, але й театр. Ветеран є учасником театру-студії «Без меж». Це не одноразова акція, що я там зіграв в театрі і все. Я розвиваюся. Театр мені дає задоволення. Це класно, це якась, теж як в спорті, якісь досягнення. Це надихає також. Дружина Олександра Наталя родом з Луганщини. На Хмельниччину приїхала ще студенткою. Каже, що серце болить за малу батьківщину. Жінка й досі зі сльозами на очах згадує, що пережила, поки чоловік був у гарячих точках. Стараюсь не згадувати, тому що це дуже тяжко. Хто цього не пережив, то не пойме. Коли він прийшов з війни, то я сказала для себе, що для мене війна закінчена, тому що він прийшов живий. Я старалась його відлікати, долучати до роботи, все, загружати, щоб він менше згадував і менше цим жив. Згадуючи про дружину, у Олександра на очі також навертаються сльози. Він називає її своїм янголом-охоронцем. Портрет коханої чоловік викарбував татуюванням на своїй руці. Дружина – це мій особистий янгол-охоронець. Вона моя муза, вона мені допомагає, надихає, вона піклується про мене.